В історичному ареалі міста планують звести нову будову, яка може знищити цілий квартал. Мешканці будинку на вулиці Рішельєвській, 45, кажуть, що небезпека нависла над цілим історичним кварталом в межах вулиць Рішельєвської, Великої Арнаутської, Базарної та Пушкінської. І що в разі реалізації планів забудовника це може спричинити руйнування кварталу зсередини. А власники нерухомості понесуть значні збитки. Застройщик хочет впритык к нашему дому построить двухэтажный паркинг, который там глубиной около 8 метров. Вы представляете, да? То есть даже не будет отступа никакого, а сразу такая глубина огромного паркинга, огромного котлована. Мы даже на те обещания, которые нам застройщик обещает, что он укрепит этот дом, мы просто с этим укрепленным домом уедем в этот котлован. Анисимов, конечно, подтвердил, что ни о какой стройке речи быть не может, потому что рухнет весь квартал. То есть наш дом большущий, он 5-этажный, он очень массивный, он потянет все флигели, которые стоят рядом. Просто будет обрушение. Значит, у застройщиков, конечно, аппетиты денежные, у них аппетиты на весь квартал. И сейчас они просто обманным путем, вот мы делаем то, вот мы делаем все, ничего не по факту не делают. Жильцы возмущаются, потому что никаких работ в плане усиления не производится. Представник забудовника каже, що всі документи на майбутнє будівництво об'єкту у них є, а спричиняти шкоду мешканцям сусідніх будівель не будуть. Проєктом передбачено будівництво житлового комплексу на 66 квартир з двоповерховим підземним паркінгом. Загальною площею 11 тисяч квадратних метрів. По настоянию мэрии компания пошла, ну, мэрии, естественно, жильцов дома по 45, компания пошла на уступки, и в настоящее время, в принципе, причина встречи здесь – это разработка новой проектной документации в части переноса въезда в паркинг. Поскольку он действительно предусматривался через общую арку, в настоящее время мы приняли такое достаточно болезненное решение для компании перенести паркинг в другое место. Нагадаю, що компанію-забудовника «Одеса Сіті» місцеві ЗМІ пов'язують з мером Одеси Геннадієм Трухановим. Цікаво, що за адресою новобуду знаходиться типографія Фесенка, яка ще недавно була пам'яткою архітектури. На сьогоднішній день об'єкт втратив охоронний статус, як і розташований по сусідству Рішельєвський театр. До того ж, поруч з майбутньою новобудовою знаходиться ще одна пам'ятка архітектури – будинок Ноле 1901 року побудови.